Так, друзі, привіт. Давайте далі розглядати книги. Ось перша «Тисяча і одна ніч». Також був я порівняно недавно знаходив, але вона була в гарному стані. Ця, на жаль, в такому ось не дуже, м'яко кажучи, не дуже. Трошки її хтось погриз і порвав, на жаль. Хоча ілюстрації тут дуже гарні. І тут вирвав. Мабуть, діточки гралися. Ну, потрібно навчати дітей культурі поведінки з книгою. Ось так, щоб такого не було. Добре. Дивимось. Хайнлайн. А, Хайнлайн. Так, собрання його творів, збірка творів. Другий том. Бібліотека фантастики. Так, кукловоди. Так, ну такі відомі його романи, Дані. Я зустрічав їх. Точніше, чув про них раніше. Хай буде в суперобкладинці. Може, колись попадуться ще тома. А ось цікава знахідка також. На жаль, в такому стані. Але в мене така книга є. Я в себе на каналі її показував. Дуже вона чудова. Ось, вірші тут, які зараз на, ну, архіактуальні, я можу так сказати. Ось так, навіть в такому стані я заберу, друзі. Може, комусь потрібна, я відправлю. Тому що це книга дуже чудова. Хоч і кажу, трошки тут є нюанси. Але дана абетка, це художник в 70-х роках. В Америці робив виставку, я про цю книгу розказував в коротенькому відео. Ось, робив виставку даних робіт, а поет був на тій виставці і, надихнувшись даними такими ось гарними, 3,5 роки, здається, він розробляв ось ці зображення до кожної букви. Ось. І, надихнувшись цими зображеннями, цією виставкою, він до кожного написав вірш. І потім оформилась ось така ось книжечка, яка, дивіться, друкується. Абетка з історії України, Нью-Йорк, 73-й рік виходила вона. Ось так. Заберу обов'язково. Може, комусь потрібно, пишіть. Так. Оце гарна знахідка з точки зору реалізації та так, технічне обслуговування і ремонт мотоциклів важкого класу. Ось, мотоцикл, як то кажуть, тяжолий. Так, 90-й рік. Ось так. Думаю, заберуть у мене її, тому що така тема мотоциклів, вона... актуальна. Так, Конан Дойль зі збірки саме тут собака Баскервілі. Восьми томах. Ось так, один том попався. Так, основи общої біології. Так, 95-й. Така ось книга по біології. Так, о, дивіться, короткий довідник фотолюбителя. До речі, друзі, може хтось є, хто цікавиться фотографією. У мене деяка кількість книг є. Напишіть мені, я вам, ось, наприклад, навіть ось така книга, щоб вона не пропала, там, може хтось колекціонує, там за 30 гривнів. До такого плану в мене є десь книг зо 5, зо 6. Є більш цікавіші, звісно. Ось хто фотографією цікавиться, будь ласка, напишіть. Тому що в мене вони є, мені вони не потрібні, а шкода, щоб вони пропадали. Ось так, добре. Далі. Так, дивіться, така ось брошура. «Україна в боротьбі. Комікси про УПА». Де ви ще таке побачите? Ось так. Комікси. Отакі ось комікси, представляєте? Виходили. Ось так. Так, це який? Так, це юний друже.
Це десь 15-й рік. Ось так. Дивіться, тут пісні є. Цікаво. Цікаво, заберу я таку брошуру. Цікава брошура. Так. О, дивіться, що я знайшов. В кого грошей пропала ціла куча на такій книжці? Признавайтесь, пишіть. У моїх бабусі і батьків точно пропало. Дивіться, 700 рублів. 25, 28, 500. І все воно пропало. Розумієте? В один момент. Все луснуло, як мильний пузир, як то кажуть. Так, книга для читання. А це ж все, друзі, труд людей був. Це ж все, якби їх просто так ті гроші там давали. Це все люди заробили своїми руками, і все це пропало. Ось так. Дуже шкода. Труда жалко. Так, книга для... Так, по новій історії. Ось так. Це посібник для 8 класу. 87 рік. Ось така ось книга. Є тут якісь ілюстрації, підручник. Ось так, покажу вам. Так, далі. Валерій Язвицький. Так, ну, Язвицький вже все. Ось так ось виглядає це все. Перший том. Так, відкладаємо. Так, острови навпроти міста. Повісті. 82 рік. Тираж, який цікаво. 30 тисяч екземплярів. Ось така книга. Радянський письменник, видавництво таке було. Так, дивіться, яка. Види Святогорсько-Успенської пустині Харківської губернії. 93-й. Місто Слав'яногорськ. Там Слав'яногорська лавра, мабуть, здається, називається. Чи собор, чи монастир. Я точно не пам'ятаю. Ось такі ось ретро-фото даної собора. Ось, бачите? Ну, цікаво. Така брошура. Це пам'ятна, мабуть, на екскурсії хтось був і придбав на пам'ять собі. Так, національна географічна та географія України. До речі, дивіться, галерея оця АВЕК. І я в свій час, десь в році так, щоб вам не збрехати, то, здається, в 15-му я там працював. Я там працював, робив дах саме на цьому АВЕКові. Там проводились виставки, мабуть, і зараз проводяться, а може вже й не проводяться, виставки різних там картин. Я туди ходив, колись дивився, там Пікассо були малюнки, ось такі ще олівцем, точно пам'ятаю, що мене здивувало. І різні там скульптури раніше робили такі виставки з скульптурами, з картинами. Такий був культурний центр, не знаю, чи він зараз функціонує, от не буду вам брехати. Такий путівник, такий ось путівник. Харків, путівник. Який це рік? Київстар. Так, рекламу роблю безкоштовно, бачите? Так. Так, добре, цель президент. Політичний детектив. О, а тут дитяча книжка. Котик, півник та лисиця. Ось так. Така дитяча маленька книжечка. 99-й рік, до речі. Не багато, не мало, а книзів майже 25 років. Ось так. Опа, так. У бою і труді. Так. Документальні розповіді. Веселка, 85-й рік. Фото тут. Так, це війна. Так.
Далі, не всі книги, на жаль, дитячі в гарному стані, але я взяв вам показати. Ось така ось книга, бачите, вже все тут вже вона так пліснява з'їла. Видавництво «Малюк». Ось така, такі ось казки. Далі, отака книга у мене є в гарному стані. Ця, на жаль, уже все в поганому. Ось, тут мене, я передивлявся вже її, бо вона в мене є. Тут мене вразили, ілюстрації мене вразили, друзі. І підбірка, до речі, казок також непогана. Ось. Здається, вона перевидавалася, дана книга. Це ще старе видання. Видання «Веселка». Так, «Веселка». Ось так це виглядає. Ну, в мене завжди, друзі, серце кров'ю обливається, коли я знаходжу такі гарні книги дитячі. Але з ними вже нічого ти не зробиш, тому що це вже кінець. Їхній кінець. Ось так. Добре. Сторону. Так, далі дивимося дитячі книжечки. Так, Корній Чуковський. Ось така ось книга. Так, «Любов пшенична». «Чорногузики». Ось так, такі ось чорногузики. «Яйце, райце». Українська народна казка. Так. Це вже які роки? Радянський час. Ні, дивіться, це вже «Український світ», 1992 рік. Початок незалежності України. Так. Ну, цікава книжечка така. Хай буде. Дитячий я... О, «Барвінок», дивіться, у кого був такий. 93-й рік. У мене був «Барвінок», 92-й рік. Так, це щось тут без палітурки, загадки, доказок. Ось так. О, дивіться, «Жіночий календар», 1988 рік. Ось так. О, всім відома картина «Моне». Тут також тут різні картини, бачите? Ага. Ну, як же без Леннона. Так. Різноманітні картини. Бачите, як оформлено цікаво. Ну, тут в основному зрозуміло. Соцреалізм. Ось так. Ось такий ось календар. Так. Так, дивіться. Ось дуже цікава книга «Мазепинці». Це Орест Субтельний. У мене є його «Історія України». Дуже цікава книга, до речі. О, дивіться. Де ви ще таке побачите? «Український сепаратизм на початку 18 століття». Оце, да. Видавництво «Либідь», 94-й рік. Оце книга. Цікаво, треба подивитись. Тиражу немає. Ось так, видавництво «Либідь». Отак, отака ось книга про український сепаратизм. Так, «Таємниці життя», «Бесіди з віруючими». Так, зрозуміло. Так, ось така ось дитяча, вже хтось її, бачите, так зшив. Так, ось така, стан гарний, до речі. Так, «В рідному краю». Така ось книжечка. Ось мишки вже поїли. Гам-гам, так. Далі. Геннадій Ісаков. О, дивіться, які ілюстрації. Це 80 Алмати видання, 84-й рік. Ось так, так. Така. О, Агнія Барто. У мене є її віршики
з двохтомника один том я колись знаходив, дуже був радий знайти. Так. Ось така Людмила Дружиніна. Неумійка, неумійка. Ось такий ось стиль, дивіться. Цікавий. Так, так, зрозуміло. Що це таке? Це про світлофор. Ось так. Далі. Так, Зоя, зрозуміло, Зоя. Пана Смирний на пасіці. О, чудово. І стан непоганий. Чуть-чуть отак вклеяти. І все. Веселка 81. Так. Видавництво «Малюк». Дивіться, які тут ілюстрації. Цікаві також. Так. Повтори узор. «Малюк» 84. Це розкраска така, розмальовка. Андерсона. «Свинопас». Ага, вже повирізали, дітки. Ілюстрації, так, зрозуміло. Таяна, альпіністка. Дивіться. «Младост». Ха-ха. Видання цікаве. Якесь. 81-й рік. А чи є це? Любліна. Ось так, Люблін, так. Загадки. Ось такі загадки, як вони оформлені, цікаво. Також. Ой-ой-ой, кусочок надірваний, це якісь віршики. Віршики, віршики, але, на жаль, уже так. Так, зрозуміло. Ось така книга «Весна в степу». До речі, Дедгіз, 60-й рік. Це хтось комусь дарував. Так, розповіді і вірші калмицьких письменників. Ось так. Така книжечка. Хитрий. Бірманська народна казка. Бірманська, бірманська, мабуть. Бірма. Ось так. Так, Крилов. О, дивіться. Був такий журнал «Сільська молодьож». Ось так. Така тут дівчина. Доярка, мабуть. Ось такий ось журнал. Приклад вам показати, який був. Так, далі ще трохи тут є. Дивимось. Хтось робив, дивіться, Жванецький. «Моє життя». Хтось зробив такий, ось реставрував. Євтушенко, це якісь жартівливі такі розповіді. Так, о, дивіться. Також «Ремонт мотоциклів Дніпро і Урал». Ну, гарна книга. Так, так, про мотоцикли знову. Гарна книга. Так, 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 дивимось далі. Ось такий ось знову календар. 1979 рік. Тут все, що хочу в цьому календарі. Ось так. Далі відома акторка. Ось книга «Дівчата», а до неї, наприклад, про дану актрису. Ось із фільма тут такі. Це, мабуть, біографія, видавництво «Мистецтво». Ось так. Про кіно. Далі дивіться, як грати в більярд. Далі ось такий журнал вінтажний. Це по бодібілдингу, я так розумію. Бодібілдинг. Ну, цікавий журнал. Арнольд. 25 рублів, ще радянський. Тираж 100 тисяч. Потрібно обов'язково забрати, тому що даю 100%, що колекціонують такі речі по бодібілдингу.
журнали, різна література, і тим більше ще за радянських часів. Який рік, я не можу зрозуміти. Містер Олімпія. А, 89-й рік уже. Ось такий ось журнал. Колекційний, я вважаю він так. Далі дивимось, що тут у нас. Далі у нас школа чемпіонів. Олександр. Ага, це дитяча така книга про шахи. Цікаво. Ось про шахи. Далі хто, що, де, коли. Сонечко. Таке видання вже 11-й рік. Книга взагалі новенька. І ось така ось велика. Це історія. Так, 2004 рік. Харкова, друзі. З фотографіями. Я тут кожний будинок цей знаю. Угу. Ось така ось книга. Київський район, до речі, зараз найбільше росіяни бомблять. Найбільше він страждає зараз. Так. І ось така ось книга «Хто кого водив». Надірвана, 85-й рік. Ось так. Добре, друзі, такі ось книжечки. Дякую вам, хто дивиться, дякую, хто підтримує. Якщо книги якісь потрібні, звертайтесь. Далі буде.